До уваги абітурієнтів до кінця цього року заклади вищої та професійної освіти повинні розробити правила прийому на 2018-й. крім того, внести їх до єдиної державної електронної бази та оприлюднити на своїх веб-ресурсах. Після офіційної реєстрації в Міністерстві юстиції умов прийому на 2018 рік, розроблених Міністерством освіти та науки, завданням закладів освіти є створення власних правил прийому. Це має бути виконано впродовж грудня. Також до кінця року правила мають бути внесені до єдиної державної електронної бази у сфері освіти та оприлюднені на веб-сторінках закладів. До цієї бази внесуть конкурсні пропозиції та параметри вимог до вступників. Дедлайн пропозицій на бюджетний набір. 31 грудня. Вони будуть враховані під час формування державного замовлення. Небюджетні бюджетні можна вносити аж до 1 травня 2018-го. Реєстрація буде відкрита вже наступного тижня. Чності в модулі конкурсні пропозиції можна буде створювати відповідні пропозиції 2018 року, просто редагуючи інформацію 2017-го. Хочу підкреслити, що назви пропозицій необхідно зазначати без позначок та скорочень державною мовою однак, якщо потрібно, ви можете продублювати назву іноземною. Посадовиця додала, що у модулі правила прийому можна буде створювати новий запис навіть для завантаження pdf файлів, а у майбутньому буде доступною історія змін. Таким чином абітурієнти матимуть можливість ознайомитися з змінами та врахувати їх, обираючи навчальний заклад.